Словенія – країна на стику Альп і Балкан, центральної та південної Європи. Тут є Адріатичне море, плодючі рівнини та високі гори, одна з яких – Триглав, 2864 метри над рівнем моря, найвища точка колишньої Югославії. З усіх екс-югославських республік тільки Словенія змогла здобути незалежність за максимально короткий час із мінімальними втратами. Як і чому їй це вдалося? Дивіться далі у відео. Всім привіт! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube! Територія Словенії у давнину була заселена ілірійськими та кельтськими племенами, а згодом потрапила під контроль Риму. З VI століття її почали колонізовувати слов'яни. Їхніми державними утвореннями були Карантанія та Нижня Паннонія, або ж Блатенське князівство. З IX століття словенські землі опинилися в орбіті впливу Східного Франкського королівства, а потім Священної Римської імперії, внаслідок чого відчули довготривалий вплив германізації. Наприклад, сучасна столиця Словенії, Любляна, мала назву Лайбах, місто Марібор – Мархбург, Целе – Ціллі, а місто Крань – Крайнбург. У Словенії рано поширилися ідеї протестантизму. Зокрема, вже у XVI столітті це призвело до появи книгодрукування та відправ народною словенською мовою. То було дуже важливо за умов панування німецької та латини, допомагало зберегти свою ідентичність. У 1583 році теолог і письменник Юрій Далматин вперше опублікував у Віттенберзі Біблію словенською мовою. Але згодом, через переслідування з боку влади, більшість протестантів виїхали до Німеччини, тому словенці донині переважно є католиками. Маловідомий факт – Словенія встигла недовго побувати у складі Франції. Це була перша імперія Наполеона Бонапарта, який після перемоги над Австрією в 1809 році домігся приєднання так званих Іллірійських провінцій, але вже у 1813-му їх знову відвоювали австрійці. Нетривале французьке панування сприяло піднесенню словенської національної свідомості. Масового поширення набула початкова освіта рідною мовою, а в Любляні заснували університет. Поет, журналіст і педагог Валентин Воднік зміг видати першу граматику словенською та керував процесом освітньої реформи. Популярність французів у Словенії є настільки високою, що в 1929 році в Любляні навіть встановили Іллірійську колону з присвятою Наполеону. Після того, як у 1867 році Австрійську імперію переформатували на двоєдину Австро-Угорщину, а чому і як це сталося, дивіться в окремому відео, словенські землі залишалися під впливом Відня. Вони були розділені між різними адміністративними одиницями – герцогствами Крайна, Штирія, Каринтія, маркграфством Істрія, графством Гориця і Градишка. Невелика частина словенських земель разом із усією Венеційською областю потрапила під владу Італії в 1866-му після австрійсько-прусько-італійської війни. Влада на місцях, відповідно, зосереджувалася в руках німців або італійців. Але вже з середини століття, на хвилі весни народів, серед інтелектуалів поширився рух за створення Великої Словенії, тобто незалежної національної держави в етнічних межах. Поступово з'являлися періодичні видання словенською мовою, перші політичні партії, у визвольному русі оформилися дві виразні течії – консервативні й помірковані старословенці та радикальніші молодословенці. Перша світова війна призвела до поразки розпаду Австро-Угорщини та утворення Королівства сербів, хорватів і словенців – КСХС, або ж Першої Югославії. Більшість словенських земель опинилися в її складі. Однак понад третина відійшла Італії, а ще невеликі частини залишилися у складі Австрії та Угорщини. Аби протидіяти політиці італізації, словенці створили організацію «Тігр»,
Абревіатура з перших літер – Трієст, Істрія, Горіція, Рієка. Вона влаштовувала теракти на залізницях, убивала італійських чиновників і військових, займалася пропагандою, співпрацювала з іноземними спецслужбами і навіть планувала замах на Беніто Муссоліні, який не вдалося здійснити. У новоутвореному КСХС словенські землі були одним із економічно найрозвиненіших регіонів. Словенські політичні сили доволі активно виступали проти сербського централізму, домоглися створення коаліційного уряду, а досвідчений консервативний політик Антон Корошець у 1928 році навіть став прем'єр-міністром, єдиним словенцем на цій посаді. Всі інші прем'єри міжвоєнної Югославії були сербами. Під час Другої світової війни у квітні 1941 року словенські землі були окуповані німецькими, італійськими та угорськими військами. А крихітна територія площею 20 квадратних кілометрів із 800 жителів потрапила до новоутвореної незалежної держави Хорватія – сателіта Третього Райху. Проти окупантів боролися як національні, так і прокомуністичні сили. З іншого боку, виникли формування колабораціоністів. Найвідоміше з них – словенське домобранство, яке налічувало понад 15 тисяч бійців і вело боротьбу з партизанами Йосипа Броз Тіто. Переважна більшість домобранців була вбита після травня 45-го року тітовцями під час позасудових розправ. Після війни Словенія стала однією з 6 республік Федеративної Югославії. У 1947 році за Паризьким мирним договором Італія передала до її складу значну частину Словенського Примор'я – територій, прилеглих до Адріатичного моря. Остаточна конфігурація кордону була оформлена в 1977 році, коли набрав чинності Озімський договір про розподіл вільної території Трієст. На території Італії залишалася значна словенська меншина – від 50 до 100 тисяч осіб. Також на півдні Австрії живуть 25 тисяч словенців і ще понад 3 тисячі на крайньому заході Угорщини. Повоєнна Словенія вважалася найбільш економічно розвиненою республікою Югославії. Попри те, що в ній жила тільки 1/13 населення федеративної країни, республіка створювала 5-ту частину югославського ВВП. На кінець 80-х років середні зарплати у Словенії були вдвічі вищими, ніж у Косові та Македонії. Саме тут, у місті Крško, побудували єдину в Югославії атомну електростанцію. Словенія швидко перетворилася на основного донора для югославського федерального бюджету, забезпечивши його на понад третину. Це поступово підвищувало градус невдоволення. Словенці небезпідставно вважали, що бідніші республіки та автономні краї розвиваються за їхній рахунок. Іншим наболілим питанням було мовне. Словенців дратувало домінування сербської мови в міжнаціональних відносинах Югославії, масове поширення кирилиці замість латиниці. Цю проблему порушували навіть повністю лояльні до системи словенські комуністи та республіканські чиновники. В 1962 році вони домоглися, аби в кінотеатрах усі фільми іншими мовами отримували словенські субтитри. З 68-го року на Люблянському телебаченні почали виходити в ефір випуски новин словенською. Товариство словенських письменників вимагало розмовляти рідною мовою в усіх громадських місцях і заявило про можливість виходу зі складу спілки письменників Югославії. З'являлися у Словенії і свої дисиденти. Одним із найвідоміших став Йоже Пучнік, який двічі потрапляв за грати і загалом відсидів 7 років за сфабрикованими звинуваченнями, а потім був змушений емігрувати до Західної Німеччини і там продовжити наукову кар'єру. Лише через 23 роки він зміг повернутися на батьківщину, де став політиком і одним із засновників Незалежної Словенії. Його ім'я присвоєно міжнародному аеропорту Любляни. У серпні 1968 року відбулося совєтське вторгнення в Чехословаччину та придушення Празької весни. В Югославії засудили цю інтервенцію,
та затвердили нову доктрину про тотальну народну оборону, згідно якої 20 листопада утворили територіальну оборону Соціалістичної Республіки Словенія. До її лав набирали тільки словенців. Офіційною мовою була словенська. Попри намагання офіційного Белграда призначити на командні посади офіцерів сербів, словенці зберігали домінування, і саме тероборона пізніше стане основою для формування Збройних сил Незалежної держави. У 1975 році поет Едвард Коцбек опублікував брошуру в італійському Трієсті, де розповів про повоєнні позасудові розправи над домобранцями і охарактеризував події Другої світової у Словенії не як визвольну боротьбу проти окупантів, а як громадянську війну. Цей твір мав величезний розголос, чимало словенців поділяли думки Коцбека, а сам він на кілька років опинився під домашнім арештом у Любляні. Влада розгорнула проти нього кампанію цькування. З кінця 80-х на тлі зростання політичної та економічної кризи в Югославії почали дедалі активніше лунати заклики до проголошення незалежності Словенії. З'явилися нові громадські організації та політичні партії, а в лютому 89-го словенські комуністи та представники опозиції разом публічно виступили на підтримку шахтарів Косова, які розпочали голодування на знак протесту проти скасування автономії свого краю. 8 травня 89-го на велелюдному зібранні на Конгресовій площі Любляни поет Тоне Павчик зачитав так звану травневу декларацію опозиційних сил. Підписанти цього документа заявляють і повідомляють, що ми хочемо жити в суверенній державі словенської нації. Як суверенна держава, ми самостійно вирішуватимемо відносини з південнослов'янськими та іншими народами в рамках оновленої Європи. Враховуючи історичні зусилля словенської нації щодо політичної незалежності, словенська держава може бути заснована лише на дотриманні прав і свободи людини, демократії, яка включає політичний плюралізм, суспільному устрої, який забезпечить духовний і матеріальний добробут відповідно до природних ресурсів і людських здібностей громадян Словенії. У січні 1990-го почався розкол Союзу комуністів Югославії, коли на 14-му надзвичайному з'їзді залу засідань залишили делегації Словенії, Хорватії, Боснії, Герцеговини та Македонії. 8 квітня у Словенії відбулися перші за багато десятиліть вільні вибори, на яких демократична опозиція здобула перемогу. Головою президії став Мілан Кучан, який виступав за мирне розлучення Югославських республік. У своєму виступі 9 травня він зазначив: «Нам після стількох років перебування в єдиній південнослов'янській державі разом із іншими народами абсолютно зрозуміло, що не може існувати Югославія, заснована на гегемонії одного народу, ані Югославія, заснована на гегемонії однієї політичної партії». 2 липня 1990-го новообрана скупщина Словенії ухвалила декларацію про державний суверенітет всього за 2 тижні до ухвалення аналогічного документа в Україні. А 23 грудня відбувся референдум, на якому майже 96% учасників підтримали проголошення незалежності. Голова парламенту Франце Бучар заявив, що це рішення набере чинність рівно за півроку. Так і сталося. 25 червня 1991-го словенський парламент офіційно проголосив повну державну незалежність від Югославії. Аналогічне рішення того ж самого дня ухвалила Хорватія. В основному конституційному документі про незалежність Республіки Словенія було зазначено: Республіка Словенія і раніше за своїм конституційним ладом була державою і лише частину своїх суверенних прав здійснювала в Соціалістичній Федеративній Республіці Югославія. СФРЮ не функціонує як юридично врегульована держава. Права людини, національностей та права республік і автономних областей в ній серйозно порушені, а федеративний устрій Югославії не дозволяє вирішити політичну та економічну кризу. Останній югославський перепис населення у березні 91-го року засвідчив, із майже 2 мільйонів жителів Словенії словенці становили понад 88%.
хорвати – 2,8, а серби – 2,5. Тобто підстав для грандіозного міжетнічного конфлікту, як то в Боснії і Герцеговині, про який ми нещодавно розповідали, там не існувало й близько. Шановні глядачі, допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео можна в різний спосіб. Зараз ви бачите імена добродіїв, які вже підтримують наш канал на Патреоні. Ставши патроном історії без міфів або спонсором на YouTube, ви матимете можливість голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми червня вже почалося. А відтепер на численні прохання ми додали альтернативний варіант підтримки – Buy Me a Coffee. Допомогти каналу можна також переказом на картку Приватбанку, на Монобанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. Словенії поталанило із кількох інших причин. Економічна потужність країни, а також її географічне розташування на північно-західній окраїні Югославії. Наявність протяжного сухопутного кордону з Італією, Австрією та Угорщиною була запорукою від блокади країни Югославською армією. А сусідня Хорватія стала справжнім буфером від Сербії та непередбачуваної Боснії. З хорватами у словенців склалися союзницькі відносини. Обидві країни були рішуче налаштовані на вихід із Югославії та діяли скоординовано. Та все ж, збройного протистояння уникнути не вдалося. Словенці діяли дуже організовано, і в день проголошення незалежності, 25 червня 91-го, взяли під контроль прикордонні пункти, повітряний простір, аеропорти і морські порти. Але вночі проти 27 червня підрозділи Югославської народної армії чисельністю до 2000 осіб, розташовані на території Хорватії, перейшли словенський кордон. Крім того, на самій території Словенії перебували два югославські корпуси загальною чисельністю понад 22 тисячі військових. Однак ці сили були недостатньо підготовлені та озброєні, розосереджені по території країни. Особовий склад, а це не тільки серби, але й представники інших народів Югославії, здебільшого не прагнув битися. Словенці спиралися на свою міліцію та підрозділи тероборони, чисельність якої швидко збільшили з 15 до 35 тисяч бійців. На шляхах просування югославських сил вторгнення зводили барикади, в чому активно допомагало цивільне населення. Тероборонівці влаштовували засідки. А в перший же день на околицях Любляни ракетами ПЗРК було збито два югославські гелікоптери – Мі-8 совєтського виробництва та Газель французького. Загинули всі 5 членів їхніх екіпажів, причому пілотом Газелі виявився Антон Мрлак. Він був словенцем, який співпрацював із тероборонівцями та планував перейти на їхній бік, але в тому трагічному рейсі перевозив хліб для одного з югославських гарнізонів. Протягом першого дня бойових дій югославській армії вдалося захопити аеропорт Любляни та частину пунктів пропуску на кордоні Словенії з Італією, Австрією та Хорватією. В аеропорту внаслідок ракетного удару югославської авіації було пошкоджено 4 пасажирські літаки авіакомпанії Adria Airways. Загинули 2 австрійських журналістів. Наступного дня словенська тероборона отримала наказ перейти в контрнаступ і заблокувати всі югославські гарнізони на території країни. Запеклі бої відбулися за пункти пропуску Рожна долина та Вртойба на кордоні з Італією, а також Холмець на межі з Австрією. Але в усіх випадках югославські підрозділи зрештою склали зброю. Аналогічно чинили й оточені гарнізони, позбавлені електрики та харчів. При цьому етнічні словенці зазвичай дезертирували з них і приєднувались до тероборони або поліції. Суперечлива історія сталася 28 червня на пункті пропуску Холмець. За версією сербської сторони, словенці застрелили 3 югославських солдатів, які вийшли з піднятими руками та білим простирадлом. Словенська сторона повністю відкидає ці звинувачення. Варто зазначити, що Гаазький міжнародний трибунал щодо колишньої Югославії за 24 роки своєї діяльності не висунув звинувачення проти жодного словенця. А історик Божо Репе
професор Люблянського університету, висловив таку думку. Словенці не здійснювали військових злочинів, принаймні таких, які відбувалися під час подальших югославських війн. Причина полягала в короткочасності десятиденної війни за незалежність, а також у тому, що в цій війні не було ненависті між націями. Міжнародна спільнота швидко втрутилася, аби зупинити конфлікт. Міністру закордонних справ Югославії Будимиру Лончару телефонували його колеги – італієць Джанні де Мікеліс та німець Ганс Дітріх Геншер. Вони повідомили про недопустимість перетворення Словенії на театр повномасштабних бойових дій. Лідер Словенії Мілан Кучан їздив у ФРН на переговори з Геншером і заручився його підтримкою. У виступі на радіо 5 липня німецький міністр заявив про необхідність запровадити ембарго на поставки озброєння в Югославію та заморозити співпрацю у сфері фінансів. Тиск із боку європейських країн спонукав офіційний Белград до діалогу. А головне, там вирішили не надто триматися за Словенію, але натомість зосередитися на Хорватії, яка була й територіально ближчою до Сербії, і містили регіони компактного проживання сербів, які вже почали створювати там самопроголошені автономії. Це переросло в криваву 4-річну війну, яку ми розглядали в окремому випуску. 7 липня 1991 року на островах Бріуни поблизу Хорватського узбережжя за посередництва Європейської економічної спільноти підписали угоду між Словенією, Хорватією та Югославією. В результаті Югославська народна армія припинила бойові дії на території Словенії, а до 26 жовтня була повністю виведена з країни, залишивши частину техніки та озброєння. Контроль за словенським кордоном передали місцевій поліції. Десятиденна війна в Словенії призвела до загибелі 44 військовослужбовців і працівників Югославської народної армії. Зі словенського боку загинули від 19 до 24 тероборонівців, поліціянтів і цивільних. Конфлікт забрав життя також 12 громадян Австрії, Болгарії, Туреччини. 23 грудня 1991 року затвердили Конституцію Словенії, яка з поправками діє і нині. Попри те, що главою держави вважається президент, Словенія стала парламентською республікою. Розпочався процес міжнародного визнання Словенії. Найпершими з нею встановили дипломатичні відносини Латвія, Литва та Естонія, а потім сусідки Австрія, Угорщина та країни Європейської економічної спільноти. 22 травня 92-го Словенію та Хорватію прийняли в ООН. Обравши шлях поступального, демократичного та економічного розвитку, Словенія стала справжньою оазою стабільності на бурхливих Балканах. Доволі швидким виявився процес євроатлантичної інтеграції. Навесні 2004-го країна стала членом НАТО та Європейського Союзу, найпершою з-поміж усіх колишніх югославських республік. Шановні друзі, історія без міфів має власний мерч. Це круті та якісні худі і футболки з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео. Сучасна Словенія – невелика країна площею трохи більше 20 тисяч квадратних кілометрів, приблизно як наша Волинська область, із населенням 2 мільйони 100 тисяч осіб, а це суттєво менше, ніж у Києві. Розвинена економіка, де майже дві третини працездатних людей зайняті у сфері послуг. А за номінальним ВВП на душу населення Словенія випереджає, наприклад, Іспанію, Португалію, Чехію, Грецію і лише трохи поступається Японії та Італії. Для України Словенія є партнером і союзником, який активно підтримує нас у боротьбі з російськими агресорами. Зокрема, прем'єр-міністр цієї країни Янес Янша разом із польським і чеським колегами відвідали Київ 15 березня 2022 року, коли точилися бої за нашу столицю. Станом на сьогодні Словенія поставила Україні 28 модернізованих танків М-55С,
35 бронетранспортерів амфібій М-80А, 20 бронетранспортерів «Валук», 2 обладнаних за міжнародними стандартами реанімобілі. А новий прем'єр Словенії Роберт Голоб, перебуваючи в Бучі 31 березня 2023 року, сказав українською мовою такі слова. Ваш прапор тепер і наш прапор. У Словенії ми розвішуємо його перед усіма державними установами. Також перед моїм кабінетом прем'єр-міністра. Дозвольте мені на завершення згадати, що сьогодні ми пов'язані як ніколи. Разом з вами і ми козацького роду. І разом з нами ви знову запануєте у своїй сторонці. Слава Україні! Друзі, не забувайте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, прокоментувати і поставити вподобайку. Дякую за перегляд. Слава Україні!